8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових загинули на сході країни минулої доби. Кількість ворожих атак зросла більше ніж удвічі, до 22 обстрілів. Окупанти застосували важкі міномети на Луганському та Маріупольському напрямках. На Донецькому били з бронетехніки та гранатометів. Два обстріли зафіксовано вже сьогодні. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено, чотирьох поранено. Українські військові запобігли теракту на сході країни. Сапери виявили саморобну вибухівку під водогоном Сіверський Донець-Донбас на ділянці, що прилягає до лінії зіткнення. Вибухівку знешкодили. Трубопровід забезпечує водою окуповані Донецьк, Горлівку і Торецьк. ЄС одностайно продовжив економічні санкції проти Росії. Причина – невиконання мінських домовленостей. Обмеження діятимуть іще півроку. Уперше їх запровадили влітку 2014-го. Окремо європейські лідери схвалили звернення до РФ щодо ситуації в Азовському морі. Вимагають звільнити українських моряків, повернути кораблі і дозволити вільний рух суден Керченською протокою. Зустріч лідерів США та Росії не відбудеться, доки Москва не поверне українські кораблі та моряків. Про таке заявив радник американського президента з нацбезпеки Джон Болтон. За його словами, у найближчому майбутньому він не бачить умов, за яких Дональд Трамп і Путін могли б зустрітися. Нагадаю, 25 листопада російські прикордонники захопили два українські катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже понад два тижні перебувають у російському полоні. Присягу на вірність Україні напередодні в Одесі склали резервісти бригади територіальної оборони. Це чоловіки віком від 20 до 60 років, які тепер в умовах особливого стану мають екстерном пройти курс молодого бойця. Учорашні водії, менеджери, будівельники. До оголошення воєнного стану вони перебували на обліку у військоматах. А після того, як їм запропонували вступити до підрозділів тероборони, прибули на навчання. І все це добровільно, зазначають військові. Вони не мають на меті бути застосовані в зоні бойових дій. Їхнє завдання в разі нападу ворога негайно згуртуватись і здійснити охорону, оборону таких важливих об'єктів, як гідротехнічні споруди, як об'єкти державної промисловості. Серед резервістів є люди з бойовим досвідом, але чимало й тих, хто раніше взагалі не проходив військову службу. Вони і складали присягу на вірність українському народові. Олександр, звичайний продавець супермаркету, пояснює, чому вступив до бригади. Моральне саморозвиття, поиск нових друзів, плюс повищення самої самооцінки, тому що здесь вже встановишся, грубо говоря, мужчина. А от Сергій – електрик у дитячій лікарні, служив ще за часів Радянського Союзу, тому зараз теж складає присягу на вірність Україні. Каже, умовами проживання та харчуванням задоволений. Чоловікам видали нову військову форму та зброю. По 4 чоловіка в кімнаті, 2 туалети на етажі, от корпус. Всі веселі, скажімо так. Нету таких, які б сказали, що от я не хочу. Розмістили добровольців у сумнозвісному дитячому таборі «Вікторія», де торік під час пожежі загинули троє дівчаток. Вибір саме цього закладу викликав неоднозначну реакцію людей. Проте військові кажуть, цей варіант їм запропонувала одеська міська влада. Іншого об'єкта просто не було. Рішенням суду арешт із території, де будуть розміщуватись підрозділи, знято. В той же час місце події, де відбулася пожежа, воно огорожено забором. І надалі знаходиться під арештом, там будуть продовжувати слідчі дії. Навчання триватимуть тиждень, йдеться про теоретичні та практичні заняття. Резервісти, зокрема, вивчатимуть тактику, строєву, стрілецьку та саперну підготовку. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Бунт у закарпатському селі. Люди заблокували дорогу та вже добу палять на ній шини. Вимагають скасувати судове рішення. І погрожують чинити самосуд над підлітком. Що сталося та чому така бурхлива реакція? Про це Мар'яна Мартин. Траса Мукачева-Рогатин заблокована. Протестують жителі села Нижня Апша. Прямо на проїжджій частині кілька сотень людей підпалили шини та розвертають автівки. Село Нижня Апша лихоманить більш ніж півроку. Ще в березні тут сталося вбивство. 14-річний підліток під час сварки з другом взяв ножа і задав йому майже три десятки поранень у шию. Дев'ятикласник помер на місці. Хустський районний суд не став подовжувати арешт і відпустив підозрюваного під заставу майже 150 тисяч гривень.
14 марта вбила моего племянника. Зараз было 28 ножевые ранения. І от досі пор він ходить, його не засуджують. І ми хотіли справедливо, щоб було. У квітні судді вже мали необережність відпустити підлітка під домашній арест. Але, за словами односельця, він вільно гуляв вулицями. Це обурило людей, і вони рушили до будинку підозрюваного. Там зібралися пів тисячі селян. Будемо робити самосуд туй, на місці. Да. Прокуратура про це знала. Вони гроші взяли, да, і все. Вони хотіли це прикрити все. Хлопця тоді врятувала поліція. Селяни вийшли на протест. Ми будемо стояти, доки не буде толку. Ви повинні сьогодні, щоб ви залі, щоб ви знайшли Філіпа і під стражу в Ужгороді. І ми тоді розслідуємо. Позиція затягла, поки його не затримують, ніхто не уходить. Тоді представники прокуратури змогли переконати суддів, що підозрюваний у вбивстві має залишатися під вартою. Нині вважають, що суд знову вийшов за межі своїх повноважень і готують апеляцію. Кожне рішення суду, я вважаю, має бути і законне, і справедливе. Чи є таке рішення суду законне? Ну, вважаю, що ні. Чи є воно справедливе? Ну, вважаю, що в даній ситуації воно є несправедливе, оскільки, зважаючи на тяжкі вчинення злочину і ті обставини. Селяни кажуть, розійдуться лише тоді, коли неповнолітні знову опиниться в СІЗО, а до того блокуватимуть трасу. Нині там утворився кількакілометровий затор. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Винуватець стрілянини у Страсбурзі виявився бойовиком Ісламської держави. Терористичне угруповання взяло на себе відповідальність за теракт на різдвяному ярмарку. Його представники стверджують, такі дії – це відповідь тим, хто веде боротьбу з Ісламською державою в Сирії та Іраку. Цієї ночі страсбурзького стрільця силовики застрелили в одному з кварталів міста. Тепер шукають його спільників. Сенат США звинуватив саудівського принца-наступника у смерті журналіста Джамаля Хашокджі. У схваленій сенаторами резолюції уся відповідальність за жорстоке вбивство покладена на Мухаммеда ібн Салмана. Сенатори закликали уряд Саудівської Аравії притягти до відповідальності винних, хто б вони не були. Тепер документ має схвалити Палата представників, після чого резолюцію передадуть на підпис президентові Трампу. Змінити інтернат на справжню сім'ю. Така мрія усіх дітей-сиріт може стати реальністю. Українці дедалі частіше створюють дитбудинки сімейного типу. Утім, піклуватися про прийомних дітей стає складніше через високі тарифи та мізерні виплати на їхнє виховання. У проблемі розбиралися наші кореспонденти. Це дитячий будинок сімейного типу. Одна родина виховує 9 дітей. Кажуть, останнім часом утримувати господарство стало тяжко. Грошей, які держава виділяє на виховання, не вистачає. Дуже дорогий газ, яким нікого не можна оплатити. І малі гроші, малі зарплати, малі гроші, тому що просто не вони усіма виживати. Дуже тяжко виживати. Уже навіть, виходить, нижче, ніж може бути. Тобто, дуже тяжко. Свій будинок Інна Васильівна створила 5 років тому. Каже, за весь час проблем було чимало. Але зараз переймається за майбутнє вихованців найбільше. Коли діти виростуть, їм навіть нікуди буде піти. Це дуже велика проблема. Це просто крик душі, чесно говоря. Це дуже, аж душа болить і дуже тяжко. Тому що ти його виховуєш, воно манюсіньке, ти його взяв, ти його виховуєш, ти до нього прикипаєш душою, і тут тобі його треба десь випустити, щоб воно десь пішло і непонятно куди. По допомогу звернулись до народних депутатів. Юрій Бойко допоміг прийомним батькам розширити власне господарство та привіз подарунки вихованцям будинків. За словами нардепа, в будинках сімейного типу виховують понад 7 тисяч дітей-сиріт. Ще більше малюків виховують в інтернатах. Втім, ситуацію можна змінити, якщо розширити фінансування таких закладів. Треба купити мікроавтобуси в сім'ї, де більше 10 дітей, і машину легковика там, де менше 10 дітей в сім'ї. Треба проплата за спортивні секції. Тобто в цілому допомога от таким сім'ям. Збільшення фінансування будинків сімейного типу Юрій Бойко запропонував закріпити у держбюджеті на 2020 рік за рахунок зменшення видатків на правоохоронців та силовиків. Ксенія Барвіненко, Андрій Яковий, новини, телеканал «Інтер». Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.